Збагатитись за рахунок музею. Колишній співробітник правоохоронних органів, який тепер працює екскурсоводом в одному з музеїв Сумщини, через суд отримав 100 тисяч гривень відшкодування моральної шкоди від установи. Та на цьому судова тяганина не закінчилась, і тепер чоловік вимагає ще 40 тисяч відшкодування. Чим саме завинив культурно-освітній заклад перед чоловіком, розкажемо в сюжеті. Юрій Бондюк раніше працював у поліції. Тепер же, за його словами, страждає в Лебединському музеї. На умови праці скаржиться у різноманітній інстанції. Наразі у суді розглядають два позови вартістю у 40 тисяч гривень. Це ціна тяжких моральних страждань та упередженого ставлення дирекції до пана Бондюка. З 2016 року, по суті, він подавав проти нашого музею 6, 7, 8 разів. Кожен раз по-різному, то оскаржував своє звільнення по цій же цивільній угоді, то морально страждав. Складалось таке враження, що працівник от ходив на роботу виключно для того, щоб морально постраждати, попереживати, потім подати в суд і отримати за ці страждання якісь кошти. Судова тяганина триває вже 7 років. За цей час Юрій Бондюк встиг відсудити у музею 100 тисяч гривень. За словами директора музею Андрія Гельментінова, позивач має тісні контакти з суддею, тож виграє усі справи. Зі свого боку, аби захистити свої права, музей навіть не може найняти адвоката, оскільки Кабмін наклав обмеження на використання бюджетних коштів. Суд, який він почав 16-го році, закінчився в 18-му, по ньому ми близько 37 тисяч йому виплатили. В 19-му році були його моральний дискомфорт і моральне страждання, ще 5 тисяч він отримав за це. В цьому році ми вже йому виплатили 57 тисяч, і він знову подав два позови загальною вартістю на 40 тисяч гривень. Ці кошти музей планував витрачати на ремонт, та аби виплатити компенсацію моральних збитків, тут вимушені економити навіть на опаленні. Головна зберігачка музею Тетяна Коваленко каже, порушення температурного режиму у зимовий період провокує підвищення вологості та негативно впливає на збереження більше ніж 2000 унікальних експонатів. У нас є дуже гарні парсуни 18 століття, де зображені полубодки. У нас є передвижники, також дуже цікаві в четвертий зал. У нас був заповнений до воєнних дій, такі як М'ясоєдов, Поленов, Менк, Савицький. Ще є 16 робіт Васильківського харківського художника, найбільша у нас робіт його. І дуже цінимо і поважаємо родину Кричевських. У нас більше 160 робіт їх. Втім, позивач каже, керівництво музею ставиться до нього упереджено. І через це у нього погіршився стан здоров'я. Із 2016 року мене намагаються вигнати із музею. Це вимагає і душевних зусиль, і фізичних, і порушуються і стосунки з домашніми, і співмешканцями, і з співробітниками. Це завдає, звичайно, душевних страждань. На протязі останніх 6 років я ні одного дня не жив спокійно завдяки незаконним діям нашого керівника. Прес-секретар Лебединського суду повідомляє, що за останні 5 років з 13 справ про відшкодування моральної шкоди суд задовольнив 10. Підставою для відшкодування моральної шкоди буде порушення майнових прав особи, немайнових прав особи, протиправні рішення, діючі бездіяльність органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх службових і посадових осіб, а також завдання каліцтва, іншого ушкодження здоров'я або смерті особи. Директор музею намагався зупинити розгляд судової справи на час, поки він служитиме в ЗСУ. Проте його клопотання суд відхилив. Суд зобов'язаний зупинити провадження у справі виключно, коли участь у справі не може брати сторона, а не її представник. Таким чином, перебування представника відповідача у складі Збройних сил України не є тією виключною обставиною, перешкодою, за наявності якої сторона не може брати участь у справі за позовом Бондюка. Тож поки директор музею боронитиме батьківщину, заклад продовжуватиме судову тяганину з власним співробітником. Валентина Нечитайло, Максим Науменко. Новини «Правда тут».